було таке, що до тебе приїжджали бандити на розборку? — Звісно. Бороз, блядь, хуя. А ти стріляв людей чи ні? Звісно. Цей мужик просто достає ствол, чую, що перещолкує там, тільки так вистріл. Бух! То коли ви вже почали знімати? Він ще в школу ходив. Ще в школу ходив. 35, 35. років. 9 плюс 9. 4. Хорошо. <реш> далі Андрюх. А в інституті тобі зараз багато дівчат пише? Чи ні? Да. Багато. А до зустрічі доходить чи ні? Ну, mm сьогодні -hmm, кожен день йому пише три-чотири нові дівчини. А ти Моргенштерна Андрюху вважаєш чи ні? Конечно. Да. А чому не поїхав до нього? Дува є. Пашка, ти з Андрієм спілкуєшся, бо на ньому можна наварити кучу грошей це також. А так от якщо біля Путіна зустрівся з Путіним на один на один Щоб шоб. Нах... А куди витрачаєш гроші в основному? На проституты. Сидить Андрюша з двома дівками, кальян, дві картоплі фрі. — Балдеє пацан. — А воно що, друзі, всім привіт? З вами подкаст Формула Волошина. Волошин Олександр – незмінний ведучий. У Мене сьогодні чудовий гість, два гостя. Це Паша. Паша Арчаков, продюсер Андрія, який займається його просуванням та забезпечує сім'ю блогера. Один з перших запатентував такий формат блогу, зібравши Андре аудиторію у півмільйона в інстаграмі та 310 тисяч підписників у Тіктоці. Вважає Андрія справжнім другом. Та допомагає втілити усі його нереалізовані мрії в реальність, в тому числі перший секс з дівчиною. І Андрій Боярський. Андре Боярський, відомий український блогер, який своїми нестандартними роликами прославився на всю країну. А його відомі фрази чина та «Чиназес» використовують у всьому СНГ блогер Київстонер, футболісти Віктор Коваленко і Микола Шапаренко, співак Олег Кензов. Та сотні інших відомих людей користуються сленгом Андре та захоплюються його творчістю. Андрюх, ти бачив ти таким невеликим да, бажанням сьогодні сюди залетів, розкажи в двох словах. Чо? Чи, чи нормально, чи комфортно? Нормально. нормально? Пашка, ти що скажеш? Готові а, сьогодні а, дати джазу. Та, ми з ним домовились зарані, що сюди приїдемо. Я йому навіть пообіцяв, що куплю мопед ага. за це. Він був заряджений максимально, ти бачиш, як ми сюди заходили. Да, да, да. Помовляли, 30 хвилин Андрюшу. він вже сюди наряд визов. Ну, я, я гадаю, що все буде нормально. Ну, слухай, Андрюха звізда, він що хоче, то і робить, правильно? Сам розумієш. Uh, Андрюха, ти вмієш їздити, так? Да? На моп'єді? В, тебе в тебе був, да, мопед, наскільки зебув? Так, професіонально. А що за мопед був? У був мопед. — А який ви зараз купуєте? Новий. Новий? Позаряжені, так? Да? Да. да, у нас був. 50 кубовий. Ага. Ми його в, в розсветочку кинули в камуфляж, да, Андрюш. Да. Потім десь Андрюша знайшов е, е, ще новий мопед такого ж формата. Йому дали покататися, а чувак покатався там дві недільки і продав його за 200 баксів, Хоча це не його мопед. Ага. Молодець, Ну, бізнесмен. Ага. Андрюш, Чого не мій? А що твій? Мой. Офіційно? — Офіційно. — І ти продав його. Ну да. Хорош. Ну, все, опрос закрит. Андрюк, дивись, ти зараз ну такий, один із самих популярних людей в Україні, і не тільки в Україні, тебе по всьому СНГ знають. Як часто до тебе взагалі на вулицях підходять фоткатись? кожен раз. Кожен день. По скільки раз? По п'ять, по шість. А ти відмовляєш фотках чи ні? Чи Всі фоткаєшся? Часто відмовляю. Дівчата ніколи не відмовляють. Ага. А якщо бачиш, якась малолітка підходить, то він там трохи. Характер показує, якщо якийсь там хлопчик крепенький, то Андрюша не хоче відмовляти і фотографується постійно, да, Андрій? Ну, що ти сказав, в басні? <laughs> Справа в тому, що ми в зборці, і ага. там вже Андрюху ну, знає кожен, ага. бачить його кожен день, вона ага. ж невелика. То ну, в борці рідко фотографуються, а коли ми виїжджаємо там, ну, там ну, в Київ або в Одесу, там, ну, там звичайно, просто прийти неможливо. От ми ага. приїжджали в Одесу, такий вчений, що Зеленський приїхав, по Аркадії, йде, не за сидіть. ним тупа Чек 40 просто. Ну, ми йому одівали, вже капюшон, окуляри, і просто. Того виводили з того Аркаді, бо пройти просто неможливо. Ну, знаєш, він як мем, просто. от Його всі бачать, ну, цікаво підійти, подивитися вживу його. Андрюха, ти чувствуєш, що ж ти суперпопулярний чувак? Yes. Чувствуєш? Як от ти в дитинстві міг взагалі про таке мріяти? Ні? Ні? А ти пам'ятаєш щось свого дитинства взагалі? Що було? Яке, якісь моменти, може, з дитинства свого? В садику був. А? Як в садику був? No. А якісь моменти такого з садика, помниш? Нічого такого цікавого, ні? Ну ти довольний, що зараз, що зараз маєш, так? Да? Yes. Подобається чим займаєшся повністю. Да? Хорошо, а ти пам'ятаєш взагалі якісь стосунки, можливо, з однокласниками свої? Конечно. Щось цікаве було, як вони до тебе Та Нормально. Нормально? Бо да. ну, ти був авторитетом в школі Конечно. чи ні? Да? Авторитетом завжди був. Да? Я просто е цікавився в його там однокласників, знаю його особисто однокласників. Е багато хто розповідав, що його ображали. Але от перед інтерв'ю я поспілкувався з мамою. Мама казала сказала, що навпаки, Андрюха, навпаки, був такий е смілий хлопчик. Да? Він сам заводив драки. — Я зрозумів тільки що хотів руку зламати. Тобі руку там Я йому повірив. Ні, ну насправді так. І каже, ніколи не приходив побитий, ну там пошарпаний, як всі, але бив, каже, всіх. А були, так, драки в дітці? Конечно. Однокласника поїздили. П'ять чоловік одного за школою Ти розкажи, як ви витянули. Розкажи, розкажи. Ну, що наче поїздка? Ти сам перший. Я кажу, що ви ділиєте, блядь, стати. Ну. Ага. Одного, п'ять чоловік гилять. Ага. Я говорю, ну, це що? Ти заступився. Звісно. Ну, красавчик. Красавчик. І що, ви вдвох виставили ну, проти да. п'яти? Да? Да. да. Проти п'ятерих. Да. А що, нас було? А, а все. Трое. Красавчик. А часто було, що билися? Да? Звісно? Все, я тепер вас, блядь, хуя. Ну ти був ініціатором, чи не ти? Я. Ти був ініціатором? Ну, бага, хто? Ну як, мені дали чоловіка, блядь, щоб його пиздати в столітті. Ні, це За понятно. Зажали і начали. То ти захищав людей. Ну, багато. Красавчик. А так, щоб перший на когось нападав, без причини не було такого. Nee. Ти сюди по справедливості. Okay. Ні, він добрий, він сам по собі добрий. А однокласники зараз е зв'язуються взагалі? Ну, наприклад, щось щось утримують. Ну, no, є ще дві чоловіки. Та да. я ними да? не общаюсь. А вони вигоду якусь хочуть отримати? Що да, да. да? хочуть. Ну і бабки. Було таке, так? Да? Так. Да. Може, Десь... коли мене нема, то так. Да, до нього, може там підходять. Це мною не зв'язується. Ну, у нас просто ж е, містечко таке. Я мал... навчаюся з ними зараз. Да, у нас містечко маленьке, типа, і ну, всі один одного завжди бачать, тобто, якщо якісь були питання чи проявляли цікавість до Андрюша, вони мене, мене спитали при зустрічі, але ніхто так. Угу. А в Боярки вчився, так? Да? Так. Да. Тобто все життя прожив в Боярці? — Звісно. Ну, він п'ять е, класів закінчив. Що ага. п'ять? 12? Ну, то вже вечірню школу. Ну да. Спочатку він п'ять, потім він до мама сказала, хворів ти, і ти вдома вчився. Да. А вже потім він коли підріс, сам пішов в школу ходив. Я пам'ятаю, ми вже знімали, а він ходив в школу і потім з аттестатом, пом'єш тобі? Да. Серйозно? Тістату? Два. Покажи. Два вдома. Два аттестата школьних? А, а ну зараз да. мама наберу, хай фотку скине кінно, не вірю. Що? Сумки два. Є. А все. Якщо сумки є, то є, я не знаю. Є, є, є. Є. є, два. Тобто, коли ви вже почали знімати, він ще в школу ходив? Ще в школу ходив? 35 років. Ну да що. Добився. Ні, добився, добився. Блін, красавчик. Да. І що, закінчив один з класів? Дві нас. Динас класів? Ще один на всякій слідці. Серьозно? Хорош. Хорошо, а коли це було? скільки це років назад було? Скільки? Ну 4, так? Да, да. 4, 4, 4. 4 років назад. Ага. А в універ не хочеш поступити? Думаю. Думаєш? Думаєш в універ поступити? Да. А який хочеш? Десь у Київ. — А що подобається? Яка сфера? Спеціальність? Та хоч на якусь. Я думаю, що юридичний у нього Ні. гарно mm. виходило. Він дуже гарно знає статті, напевно, mm -hmm. за всіх, да? Починали! Морду й повну, хоч і зазис! Стаття? Стаття 275, час 7, час 3. Поїхали! Суба, дві ножка! Oh. О, oh. mm -hmm. ну, давай, щоб mm -hmm. Саша там ну, не було сумнівів ніяких. Яка стаття, допустим, грабеж? 275, час 3. Все, я понял. Юридически надо, надо, уже надо. все уже надо. уже прийнят. Да. Я зараз декан универу быстренько, щоб питань не було. Андрюх а в інституті зараз багато дівчат пише, чи ні? Да. Багато? І що ти як за ними спілкуєшся, а не Нормально. спілкуєшся? Нормально? І до чогось доходить чи не делаєте? Просто спілкуєтесь чи ну, зустрічаєтесь? Так. Да? А до зустрічі доходить чи ні? Ну, вот не сьогодні. Сьогодні, сьогодні. вже заповнила зустрічать? Да. Ага. — Молодець. — Ага, красота. Ні, ну в нього до Інстаграм йому не пише, Думаю, по-перше, у нього доступу немає до нього. Немає доступу до Ністе. А в Телеграм і Viber я просто ну, е, не розумію, як це просто відбувається, але кожен день йому пише 3-4 нові дівчини. Ага. Кожен день на протязі вже там, напевно трьох років. Ага. І різні. І у всіх цих різна ціль. Ага. Ну, Наприклад, такі цілі. От ти, ти ж ну, фіксував це. Я думаю, перше, це. Просто ну, сандрухи, поспілкуватись там, по, по приколу. Другий тип, вони, навіть, хлопці підмовляють, щоб дівчата спілкувалися, хлопці таким чином з ним також виходили на контакт. Угу. І найпопулярніша ціль це трошки на гроші розвести. Угу. Там вже є декілька там, вже способів. Я схеми, вже, схем, да, схем, да. Перше це е, скінь ну, мені тупо гроші. Угу. Е, наступна поповни мені рахунок, а третє, скинь мені на таксі, я ти до тебе приїду. Типу, Охренеть. Таксі, Охренеть. А Андрюх попадався вже? Ні, не. Не, не, я його попадав вже нормально. Шо, не разу? Е, він просто вже все все пройшов, коли е, я розповім я раз історію, йду коротше, в магазин, угу. стоїть Андрюша біля термінала. і тупо піхає бабки туди. Я со сторони дивлюся. Я смотрю, підходжу, що таке, у нього така стопка чекав. Есть, понял? Я говорю, что такое? Оно ну, показывает. Он кажет, чиназ и в карман. Я говорю, ні, давай сюда. Короче, там. А там просто різні номера, и там по 10, по 5 гривень туда, ну, пополню рахунок. Я говорю, что ты Та телочкам типа щита пополняю. Я ему трохи беседу провів, и він больше не кидает, да, дівкам? Ну, а що, благотворительність така була? В Чо, чому б ні, Андрюха може. Це можу... таке головне, що потім одразу телефонує каже: ага. бабки прийшли, каже, ага. прийшли. А потім хтось типу, неправильно себе веде, каже: будеш так себе вести, каже, що більше не поповнює. <laughs> да, Андрю? Андрю, а помніш, ти була вже перше кохання чи ні? Таку дівчина, яку ти любив? Звісно. Да? Пам'ятаєш, коли це було? Конечно, в школі? В школі? А чим закінчилось? Чим, розвелися і все, розбіжалися. А ви зустрічались, так? Да? Ну, да. Довго? Три. Три роки? Це почекається, ти був до п'ятого, а в школі коли? Оцей раз, коли ти перший раз вчився чи другий раз? Другий. Другий раз? А ти паша помниш щось про це ще? <гум> Ні, я дівчина не пам'ятав. Ну мама казала, що з кимось зустрічався. Його мама казала. Ну, оце що, коли раніше вчився в школі чи другий раз? А друга каже, раз. другий раз. Другий, ну, другий раз я, я з тобою вже знімав, і тебе дівчини не було. Була в школі. А чого я її не бачив? Далі її бачити? Скривав. А от в школу ходив, да? Скільки ти часу витрачав, коли другий раз пішов в школу? Скільки ти в день вчився приблизно? Час, два-три. Час-два-три. І що, які тобі предмети більше подобались? Математика, англійська. Матіма. А що ти знаєш по-английськи? Та знаю, що так. Ну скажи, привіт, мене звуть Андрій. Привіт, мене звуть Андрій. Ні, по-английськи. Ну, hello. My name is Андрій. Хорошо. Математику спитай, ну це ну, найсп... найпростіше там. Ну, давай, 9 плюс 9. 4. Хорошо. Далі. Ну, близько. Ну, ну, далі. 3 плюс 1. Не ж понял. Ні, ну скажи, ти ж математику вчив. Телефон. Ну ладно. Ну, слухай, ну. Ні, ну молодець. Молодець. Ти що в школу піти в такому, ну, як би. Ви ще красавчик на складі, так що така жага є до навчання. Молодець. Я б насправді так задумався про універ. Особливо на юридический. Може, реально, там якась кар'єра піде. Значить так, брат, дивись. Є два секрети, як досягти успіху у житті. Перший треба донатити на ЗСУ. Ти донатиш? Я? Звісно, доначу. Я ж не Олег Вінник. І скільки разів на тиждень ти не Олег Вінник? Три-чотири. Може, 5. Дитячий садок, я доначу 20 разів. Ого. Потім снідаю доначу ще 30. Потім читаю новини, розумію, що я мало доначу, і доначу ще 50 разів. Тобто ви робите 100 донатів в день? Та, знаю, що мало. Сорі. Треба зробити донат. Зрозумів, Джорден. Так, бос. А який другий секрет успіху? Сам робить збори. Не чекай, поки Вася Байдак напише трек, поки Марк піде в похід, поки Антон Тимошенко зробить концерт. Сам взяв, пішов у похід. На ходу записав трек. Потім з ними виступив, зібрав гроші і всі відправив на ЗСУ. Бо що, без їх успіху не буде і нашого. Вау! Класна думка. Тихо. Чуєш? Ні. Дрони летять. Чорт! Ходімо скоріше в сховище. Спакуха! Це наші. Космодрони. Цілий рій за сто лямів гривень. А Як ви зрозуміли, що це дрони від космолоту? А ти прислухайся, як вони зищать. Батько наш бендера. Україна, мати, ми за Україну підемо воювати. А перший легальний та відповідальний бізнес, який платить податки та допомагає з собою приблизити нашу перемогу. На ринку до Андрюх працював ти? Да. А коли це було? Було. Давно? В охрані. В охрані. І ви там познайомились, да, Паш? Да, да. Ну, На ринку він дійсно працював. Ну, не офіційно, що не офіційно. Як офіційно? Офіційно. я трудова книжка У Мене було ой, ой, ой що лежить. До цих пор. — Коротше, він на ринку дійсно там, тусувався, працював. Працював. Дійсно, закривав, відкривав ринок. Це була його пряма об обов'язок. Да. Е, ну там що, виносив там, мусор, розгружав машини, там, всім допомагав. І, ну, він там завжди тусувався, його всі там знали, він вже в рамках буерки був вже така відома. Mm -hmm. Скільки платили Андрій? Там мало. Мало, так? Да? Ну, приблизно. 20 гривень там. Про... 20. В місяць 20 гривень. Що? А скільки? Що, 2-3 тисячі. В місяць? Да. Ну все. 2-3 тисячі – це що можна жити. Каніс. Нормально. Плюс-мінус. Хорошо, і я зустрів там Андрюху на ринку. Ну так, да, ну я вже його знав, ну його всі знали там в районі, ну ми так ще молоді хлопці були, uh угу. нам було по кайфу його там зустріти, uh угу. там 2-3 хвилини поспілкуватися, зарядитися енергією, тому що він в натурі просто дуже Цікавий і енергічний хлопець. Так, mm -hmm. там поспілкувалися і просто йшли. Йш, йш, йш. А потім вже почали знімати так для себе, щоб потім передивлюватись, і mm -hmm. так воно потроху. Андрюха, коли спочатку почали знімати, тобі було комфортно чи ні? Звісно. Mm -hmm. Зразу ж ти знав, що ти було, ну, тобі вже було там... камера не боявся, нічого? Ні. Mm -hmm. Серйозно, так залетів з двух ног, так? Да? Mm -hmm. Прикол. Хорошо, а як ти, от, ну, типу додумався, скажімо так, почати знімати якийсь контент? Ти побачив харизму, да, Андрюха, якусь таку? Так, так. Він насправді реально харизматичний чувак. От просто якщо, ну, от сам по собі він харизматичний, він по сьогоднішній день мене все одно удивляє, там, так сказати, ну, Своєю Е, Просто ну, знімали його для себе, а потім була така модна штучка, щоб в тебе було декілька інстаграмів, і в мене усіх там друзі це було. А У мене був один, я думаю, блін, другий створюю Андрюші. Так типу mm -hmm. Андрій. Е, закинув пару фоток. А потім для того, щоб не просто не перекидувати один одному відоси з друзями, mm -hmm. я вирішив туди всі роздав всім паролі кажу, гризіть туди, будемо там передивлюватись. Е, ми так почали закидувати, ну я Е, Більше всього закидував туди відоси. І воно якось в рамках бойерки розлетілось, всі вже знали, що в нього інстаграм. От mm -hmm. боерка знала. Це дуже з сарафаном радіо спрацювало. Mm -hmm. І вже потрохи почали там, ну, знімати, якось почала аудиторія рости. Андрюха, ти пам'ятаєш перший відос, який ви зняли чи ні? На по. На дачі у нашого е товариша Діми. У нього дача була, ми там тусувались і при, ну, приглашали Андрюха туди, щоб він з нами там посидів. Mm -hmm. Ну і просто ми там. Сиділи, там, у нього такий плакат був Леніна, Лєніна, і я там придумав такий тупий, максимально спеціально тупий відос, щоб ну, реакцію людей визвав. Ми зняли, відмітили групіровку, стрічку бачив таку, да, і вони ну, репостнули і залетіло нормально людей, угу. і, Ну, вже, які з Андрюшею не знайомі були до, до цього. І просто на наступний день я прокинувся, прийшов до Андрія, дав йому телефон мобільний, і ми просто з ним кожен день були на зв'язі, вже ходили і знімали відоси кожен день. Андрюха, а от коли до тебе перший раз підійшли сфоткатись, що ти відчував? Нормально ж. Ну, типа, ти охуєчення. Чи чи... Ну так. Да. да? Типа здивувався, да? Що підійшли люди сфоткатись? А потім, а зараз уже норма. Ну да. Уже так собі не А ти не думав фотки брати? Ой, деньги брати за фотографії? Ну, я думав, це нормальна тема. Ми, кстаті, коли приїжджали в Одесу, до нього ну, там дуже велике е, е, внимання, і я просто увага. І я думаю, коротше, Андрюш, давай за кожного підписчика 5 гривень. Ми там стільки набрали, я йому дійсно дав типе, ну, а, там, дуже багато. Прикольно. прикольно. Платив йому. А ти коменти читаєш, Андрюх, чи ні? Ні. Ти не читаєш? Ну, разу. Ти знаєш, що є там тіпі, такі коментарі в форматі, що е, Андрюха часто уходить, уходиш, обіжаєшся на Пашу. Ну. Да. Да. І типу, люди дуже часто пишуть: як ти ще Андрюху терпиш? Да, От, це, що, це, що, це... що Андрюха скажеш на це, мені цікаво. Та до... А ти що скажеш, Пашка? Ні, Ну це дуже часто я бачу в коментарях, особливо після того, як ми поругались. Ну, це в силу Андрюхиного характера, він такий у нього дуже специфічний, насправді, ну, це було видно. І він, він дуже гордий, сам по собі. І ми, якщо там посварились, він шукає, за що зацепитися, щоб він був прав. Угу. І я вже ну, йду вже кожен раз на, на уступку, да, Андрюші? І це, ну, терплю вже за роки, вже набив руку. А що ти хейтера можеш сказати, Андрюх, своїм? Хейтери. А, х... х... а ти розумієш, х... такі хейтери? А на вулиці зустрічав їх чи нікого? Не було з ними ніяких стичок. Були. Бу... Серйозно? А що було, які були прецеденти? Та були, бо чого. — Що, вони щось визникали до тебе? Та і зникали і обзивали. — його. Серйозно, обзивали? Да. О, а як обзивали? — Разними словами. Було, да? Я з ними час не общаюсь. Ну при мені ніколи, його ніхто не ображає, не. Чого постійно? — Коли при мені тебе хтось. Біля гаража постійно його. І... Ну я ж не бачу цього. Це Мож. Він може йде, може да, Хтось його. Чіпає. Ще люди пишуть тож, таку, таку тему, що е, Пашка, ти з Андрієм спілкуєшся, бо на ньому можна наварити кучу грошей. Е, це, так це, це, це правда чи ні? Чи можеш розвіяти цей міф? Е, у нас була задача. Це брехня. Це брехня, навіть каже. Нажитися на ньому. У нас просто робота. Він, він відноситься до цього як на до роботи, угу. так само, як і я. Ми роз, розважаємо людей, якось це монетизуємо і заробляємо на цьому кошти. В те одразу було, коли ти Андрюху побачив, те одразу була така ціль допомогти йому чи заробити на ньому? От от цілі заробити взагалі не було. Я взагалі не вірив, що цей проект може якось от принести якісь кошти і якось монетизуватися. Тобто не було цілі, навіть навіть допомогти йому, просто от була така от, ціль знімати якийсь контент, який буде піднімати настрій і все. Ми це робили, а воно потім до чогось доросло. Ну, ніфіга себе доросло. Чесно, да. по всьому СНГ знають, цитірують. Це правда, е, скажімо, як це почалося е, заробіток. Ми познайомилися з Серегом Лінка, і він каже, хлопці, робіть. Привітання. Я кажу своїм собакою, там, там стільки там, грошей зарабатує. Він е, заробляє. Я коли е, почув, скільки ці, ці цифри, думаю, ну як це можливо взагалі. Uh -huh. Ми там поставили 50 чи 100 гривень за Нелюхові за привітання. Ну, люди почали замовляти. Я спеціально зробив декілька м фейкових привітань. Uh -huh. Тобто ніхто не замовляв, а я зробив там просто там, якомусь лавіку, з uh -huh. Хмельницька, просто ну придумав це. Прикольно. Да, люди побачили, що, що, що така функція є, і можна замовити. І почали замовляти. Прикольно. Андрюх, скільки ти в місяць заробляєш? Считав, чи ні? Не. Не считав? Ну нормально, тобі вистачає на життя? Да. А хотів би більше заробляти чи чи Звісно. Ну, сколько ты приблизно заробляєш? Ну, Ну, ти не рахуєш? Ну, нього тим же багато, на чому не заробляєш? Я що знаю. Ну, знаєш же, чи ні? Знаю, не кожу, не хоче казати. Не хоче казати. По-любому чорні теми якісь, так? Щось десь прокручує, якийсь да? по так? Ти пида, Крипта. Хорошо, а куди витрачаєш гроші в основному? Додому. Батькам? Ну, проститути. А батькам допомагаєш? Скільки відсотків видаєш від своїх коштів батькам? Все, що треба. Типа, все, що їм треба, ти закриваєш. Правда, да, ну так. На ньому по суті сім'я і висить. Він завжди щось додому там, маму не обіжає. Правда, була історія, коли я з ним сварився. Сидів під під'їздом, Андрюша стояв біля своєї ну, двері цього домофона, тому що знав, що в будь-який момент може убігти, якщо вже щось набазарить на мене. Угу. Йде мама з базару, сідає. Я кажу: Світлана Івана каже, так задовбався. Я кажу, ну він мене туди доставив. Розумію, розумію. Тобто, вона каже, Та, тож, там, гроші не дає, каже, нічого не купляє. Я їй достаю каже, кажу, даю 1000 гривень. Андрій, це бачить. тільки просто даю 1000 гривень. Андрюха такий, опа, каже, взяла. Все, ти попала. Бере телефон, говорит, діла. Говорит: все, взятку взяла, каже, маму що Маму сейчас будешь говорить, вже. успокойся Ну, На базарі, да? Розказуй, ти вже попав. Все, все. Я серйозно говорю. Все, я я... Да я знаю, все. Ну давай, давай, розказуй. Ну, полы, дай. Давай, розказуй. А хто Вадик такий? Та Дружбаны Друг... у нього. — Це так. Кен, да? Кент, да? Кент? Рішає вопросы, типа, да? А? Решаю... А, а, дай, дай, дай. а, все, я понял. Ну, серйозно тоді. — Пам'ятаєш найбільшу суму, яку ти Пашок давав? — Та було по разу. — Ну, вот, така сама велика котлета. Та по разу. — Не помнишь? Чи не хочеш казати? — Да по було. — Все, понял. Ну я, я, напевно, от, думаю, що це, по моєму 10 тисяч гривень було, От я пам'ятаю, що я тобі давав. Вот прямо от за раз. просто не можна давати багато. одразу. Чого? Ну, по-перше, якщо даш йому багато, на пару доньків він е пропадає. Тобто uh -huh. у нього все нормально. Бабки є, карманчик гріють, все нормально. А куди тратиш? Да, я, я йому не потрібен. Як тільки нема, сразу альо, паш. Тому, ну... Е а куди тратити? Десятку. Куди, куди? Я не знаю. Куди, Андрюх? Що, куди додому? Ну що, все батькам прямо? Ну, Так, куди? Ну, на двочок якихось там. Щось mm -hmm. якихось, не знаю, в ресторанчик mm -hmm. похавати, на подарок якісь купити. Ні? Якось піда собі. Ну, він не вміє відкладувати, відкладати гроші. Не вміє. Якщо він складав, бо я не знаю, скільки в нього грошей вже було б. Андрюха, от так от якщо на вулиці стоїть якась бабушка, там просить допомоги, допомагаєш чи не? Ти Та, ніж. Так да? Да, він взагалі на, на ці оці моменти, він на, він щедрий. щедрий. Скільки? Я не пам'ятаю. П'ясом 60 він. Ну от так отходиш що дає. То може туди й гроші тратить тратити. Всі Ходить всім бабушкам, всім роздає. роздає. Андрюха, якщо б тобі отак, от, от мільйон гривень дали б. От я тобі ще даю мільйон гривень, коли б ти їх потратив? Куди ж би вкинув? В бізнес якийсь? Например. Ну, кудась поміг би комусь щось. Тобто не в бізнес, поміг би комусь? Конечно. А на, на пацанам на заслужність допомагаєш? Конечно. Да? Що конкретно. Так це було. Завози щось чи ні? Да? Чи да? просто донатиш комусь? Помагаєш, да? Так, да, він з першого дня війни у нас тільки почалося. тереброн уступив. Він допомагав, mm -hmm. да, він допомагав хлопцям. Е, і він, його основна функція була: він працював на гуманітарному складі. Mm -hmm. При, привозили гуманітарку. Він кожен день зранку з та з семи ранку до чотирьох до дати десь три-чотири фури роз, oh, розружав. Oh, реально сам по своїй ініціативі. Йому там, звичайно, давали якусь палку колбаси, пільмішки та це, але ну, реально на своїй основі. Я також там раз, допомагав, коли там багато машин. Метал грузили, там все, що хочеш. Ну, в борці ми там локально допомагали. Що Андрюха, молодих... а що про русських скажеш? Що? Не під... А так, от якщо біля Путіна зустрівся з Путіним один на один, щоб що зробив? Зробив би? Був би? Так, да, він розуміє, що в нього. Ну, що тож... вони делають, він бувають людей. За що? Сто відсотків. Ну, повністю підтримуєш Україну, Та, да? красавчик. Красавчик. Мисли вони дітей вбивають в саді. Б... Ну. Ні, ви розумієте, речі. — А що ні? В Вінниці як було ма. Що, блять, ну в да, ну, Вінниці, бу... ну. У нас в Вінниці друг загинув, близький, як з нами. — бачу, зараз да. я спитав про сів, він більше розказав, розповів ну, да. більше, ніж за все інтерв'ю да, Ну Просто що позиція дуже крута. Що, крута? На рахунок того, що росіяни. Це бля це, піда... блядь, ну що вони делають? Убивають? Ну. Все, все правильно. Це позор, блядь, ну. Візьми ну. жінку свою блядь, дитину, свою. Ну, садику двину бить з мамою. Це а ти новини дивишся? Конечно. Дивишся, так? Да? В телеграм-каналах? Візді. А які канали дивишся в телеграм? Всім. А бачив, що зараз робиться в Ізраїлі чи? Бач. Бачив? Шрака. Така сама, як у, у нас. нас. Друзі, дивіться, ви дуже просили подкаст з Боярським, і ми це зробили. Я буду дуже вдячний, якщо ви віддячите нам. Підпискою, лайком, колокольчиком, тому що для нас це важливо, це важливо для просування нашого контенту, це важливо для того, щоб наші випуски набрали більше переглядів. Для вас це три секунди, а для нас це прям от така ведмежа послуга. Тому буду вам неймовірно вдячний. Андрюха, тобі ж пропонували зніматися в кліпах Серьоги, наскільки я знаю, так? Да? Да. Оце чорний був між, ну, чорний. І ти, ти відмовився. Ну, там, там було так. Він може не згадав, що це було на початку нашого кар'єрного путі, скажімо. Телефонують мені пацани, каже, там ми звчали Серега, йому було б цікаво, каже, Андрюху, побачити. В нього виход... буде знімати кліп на нову пісню. «Кароке» пісня називалась, каже. І приїжджайте вечором. Може, він був поліграф Шаріков, тоді, та, напевно, так. Ну не, непевно, да. це був, мені здається, 19-й рік. Ага. І... Приїжджайте ввечері, там по поспілкуємося. Мені це дуже цікаво було, тому що ми тільки починаємо ну, крутити свій блог. Uh -huh. я, я приїжджаю до Андрюхи, все там сім вечора в кафе. Я приїжджаю до Андрюхи, кажу, Андрюха, все, треба їхати, чорний Бумер, помниш пісню. Каже, Пом... ну помню, що то. Я кажу: в кліпі приложив зніматися. А він каже: Хай до мене сюди їде, каже Борко, що мені робити, нема що. Хай їде сюди. «Ребята, нас не буде. Все. А хто звізда, блін? Ну. Ще й Серега це ж він підтримав, здається, чи мовчить. Ну, я чи... щось бачив, відос вроді, він в Рашків ще там був. Так, так, так. Тобто, правильно зробив, що не знімався. Андрю. Да. Хорошо, а хто ще пропонував то есть, таких відомих людей, може зніматися в кліпах чи в відосах? Ну, в кліпах я так не, не більше не згадаю. Точно нам пропонували знятись в цьому фільмі Блогери, Любов-Блогери. А «Любові блогери». Да, да, да. А, ну, там а проп... я там знімався. А, да? Да, да. Нам пропонували там якісь сцені. Ну, я одразу відмовив, тому що там точно тяжко було б. Там mm -hmm. же ж все по таймінгу, там процес, yeah, yeah, yeah. люди. Я ж кажу: от я на це, на, на це інтерв'ю його настраював дуже довго. Mm -hmm. е, і я одразу відмовився, хоча це також цікаво було б такий досвід отримати. І так більше не згадаю, щоб наш від кліпи, напевно, не було такого. Mm -hmm. А які гонорари обіцяли, якщо від Сереги чи від Любові блубення? Ми навіть не до цього оговорю. не вже не, не доходили. Я одразу роблю. Е, от запити. Е, ну, крім там, привітань реклами, у нас є там, часто е, запити на е, привітання приїхати на, на свято. Uh -huh. Дуже часто просять uh -huh. Андрюху, і, і різні люди, і футболісти, uh -huh. і якісь е, там бандіти, uh -huh. круті ребята. Їх пропонувати такі гроші 5 тисяч доларів і 6. І mm -hmm. я відмовляюсь завжди одразу, тому що ну, не хочу брати на себе таку відповідальність, коли людина е, платить кошти і mm -hmm. потрібно щось дати за це. Mm -hmm. А я розумію, що ну, при, приїжджає на праздник там, 50 людей щось чекають від нього, да, да? і він mm -hmm. буде так старостей, не заходити. А я вже отримав п'ятерку. Навіть якщо йому дати там, трьох, чотири, навіть всі п'ять дати, він просто ну, забоїться зайти. Mm -hmm. Був один досвід. Мені нам Діма, там, наш товариш, теж каже, Паш, приїдьте, привітайте тут на кружній. Я говорю, ну, Дім, вибач. Андрюха каже, чого поїхали. Uh -huh. Діма йому тисячу гривень тоді скинув, це ну, тисячу гривень, Ну, я нічого не брав. Я взяв свою футболку на шмерч, типу, ми приїжджаємо, тупо, вся з кафе Чек 30, ну, подивиться, він в машині, каже, нахер ми сюди приїхали. Я кажу, ти що странний, ми всю дорогу Каже, та ні, я не буду виходити. Я кажу, Дім, я говорю, Дім, хай всі заходять, хай іменинник. Ну, коротше, я його 20, ви 20 вийшов, Андрю? хвилин. Андрюха виходить, так футбол, кидай, знюхай нахуй. Все, і уїхав. Я, блін, стою, красний, думаю, й-моє, ну. Тому я даже от навіть позавчора сижу в кафе, якийсь е, поліцейський гуляють. Ага. Паш, можеш, Андрюху, привезти? Зараз тобі там ну, скільки треба, тисячу, ага. дві там, ага. доларів. Ага. Я говорю, хлопці, вибачте, ну я не можу. Ага. Можете піти поздравити. Я говорю, ви що блін, ну сумасшедше, ну, як це? Ну неудобно. Ну, коротше, я відмовляюсь повністю. Угу, угу, угу. Андрюха, тобі от ти не любиш, так, да, такі зйомки? Не. Не а що? Ну, хуй... Тобі просто некомфортно чи просто в палу сидіти? не треба кандувати. Це що? Кандувати з мусорами не можна. А в тебе ж ваде краї отдели? Ну шо, с ним я нормально кандую. То типа є нормальний мусора, а, а є есть. Звісно. пи. Ага. А що? Ну, пи. Якось вони тобі пересікали дорогу? Ну да. Да? Шо было? То Щось десь розкажеш? здесь контакти. Да ні, ну вроде зовсім не, <laughs> <laughs> не нравится. А що, ты не нравится за мікрофон? Чи шо? Чи не комфортно, що не прям біля тебе? Та не що не привик, що ти щось тут. Mm -hmm. Андрюха, ну хай буде оборону. Слушай, не я кинув. Хорошо. Я коменти теж читав, і тобі, Пашка, всі писали, щоб ти для Андрюхи зняв дівчину. Mm -hmm. І ти зняв. Е, ну, там трохи по іншому було, але. Е, Андрюха так. Улыбається вже. Чи нам так тема, Андрюшина. Андрішина? Е, По-перше, там е, у нас вже був випадок, коли Андрюха майже е, це зробив. Ми, ми ви спочивали в Одесі, коротше, і там вже після якогось клубу приходимо додому. А дуже, ну, дуже багато там людей, якась уже грязюка, така на сесії. І сидить одна дівчина. Я поже. Е, ну, нормальна, да, така. Ну, ну повія, скажімо. Mm -hmm. Короче, і, це, і вона вже така вже отработана, скажімо, пацанами, які були з нами, типу. Ага. і вона вже сидить п'яна. А я такий підходжу до неї, я кажу, у -ка", мене тут дядя каже, соромиться. Говорить, Може, ну, мій дядя рідний каже, можна, він зараз помиється, і він з тобою там відпочине. Вона ага. Каже, давай, типу. <реш> я говорю, «Я тобі там 2000 гривень. Вона оббухає. Я кажу, «Андрюша в душ». Андрюха в душ побіжав. Я ей там две ступочки налы, она бахнула, я пока Андрюша там, блин, все там, Андрюха оделся, я выхожу, она уже, короче, спит, понял? я ей на диванчик там, бах, говорю, все вышли, все выходят, короче, я все с Плагином, с Ладом, короче, мне кажется, нас тоже выгнал, мы с Андрюхой Я говорю, йди в комату. Він заходить, ми вийшли, через три хвилини хотіли ну щось подивитися. Це перший раз для нас. Ну, пісняти можливо. Коротше, Він лежить, отак от. Вона спить бачко, він від неї розтягнув штани, і лежить, і просто нічого не робить. Просто Я говорю, давай, говорю, от такий показ спакари. Ну, коротше, ніхрена. А чого не дійшло? Ну, щось тоді переживав, так? Да? Думав, що хтось зайде. Людей а, багато. Було. Ну так ви й зайшли, бачиш, що, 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 що ви заходите. А це вже коли вже все вийшло, ну, там він відпочивав зі своїм племінником, з Вані з, з підписниками Ага. і на, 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 визвали там, на офіс до нас. Угу. Андрюха з нею залишився, Ванька заходив, а е вона на ньому вже пригає. Mm -hmm. Mm -hmm. все. Кстати, есть видеоматериал, ссылочка будет в описании. давай, лайка, лайк, думал все еще видос снять. А ты пометаешь? Ну все. Дима, вообще лучше. Пахать пи***. Я сейчас скину. Сейчас отправлю, по самому сразу. Андрюх, слышишь... Все, ты попал, дядь. Скидывай, скидувай. Андрю, слішиш? Ти, по... Ти пам'ятаєш чи ні? Як це, як це було? Не, не любить цю тему. Ну, не не якась інтімна, але після того, як цей, Е... Не подобається микрофон, це біля. Ну, після того, як коротше, це все пройшло, він мене просто так: от на наступний день каже: дзвони, дзвони їм, каже, визивай сюди. Всіх <п 'я> можна. Я вже думав, може зарплату роботу не платити. Утром Чи, раз проститутка <реш> вы погнали роботи. Андрюха, а скільки раз тебе було? О, що? Ну, секс скільки раз був? Раз. Раз, да? Ну, який раз, Що ти розказуєш? А скільки, блядь? Раз. Що ти, ну, що ти робиш? Раз. з ну, ну, наручниками ну, пристегну, бусик. Ще один раз. <реш> а було, що ви бились прям так? Звісно. Ну, да? Ми не, ну, не бились. Ну, я тебе лукики люблю. Ну, давати. Да, да. не отримав. Ну ты можешь и трогать, ну поломаешься. Ой, да, вот один раз було. Знімаємо поздравление, короче. Я ему накинув перчатки. А, -а, а. Ну я снимаю, знімаю. тебе. Да, кин, накину. Ну ты в перчатки надень. Mm. Миш, махає руками, там, ну, все в этом стандартное поздравление. Я тупо выключаю уже. Та не так было, не рассказывай. Давай я расскажу, ты понял. Не так п... было. Подправишь меня. Я тебе в нос дал. Ну да, я, короче, понял. Куда? Э, уже. Ну вот сюда, бл. А ты специально дав ему? Нет. Нет. Він, ну так тебе нагнувся. Я хотів, в так, прийти. И он типа так вбивает. Вот, Ага. Там, там такий да. нокдаун був. Я вже да. перестав знімати, ш... ну и втыкану. Папа? Не, не, не пал, мене... а, -а, -а. Я тупо поплив, понял? Так, короче, Ну да, с... давай скажу, слово. я знімаю, закінчую поздравлення знімати, Ну, типа, все, опускаю телефон, там, свой, по своїм делам, а у нього удар тупо летить. І он, ну, почти совсем уж, блядь, вас э, важкий. Короче, тупо мне в бороду. — І не в бой, сюда, у мене секунда просто плывет. Я от просто не можу от... — даже слово да. сказать. Тупо нокдаун був. — Ушел. А у тебе сильний удар це, на гру? Да, у нього удар сильний. — Плюха. А ти бив по цій груші, то, що стоїть на кричатиком, был? Да, да ребят. Рекорд. рекорд поставив? Да. Да, у нього туша... — Ну, насправді, у нього удар сильний, но. А ти звідки Ти займався чимось чужим? — Звісно. — Боксом займався? — Звісно. — Серйозно? — Четыре года. С чеки? Четыре? В дитинстві? Ну. Ты помнишь, ты знаєш, да? Ні, ну він чувствуется, що у є. Ну, школи по. Прих, блядно ну, друга, виглядає опасно, поняв да. я. Б, я так, я я, б, я б даже бояся підходити, фоткатись. Ти як бультер'єр. Що це за історія у тебе з Світою циганкою? Мені сказали, що балакає історія, Світа циганка. А, то було що? Пам'ятаєш її? Да. А що там було за історія, взагалі? Як ви познайомились, то це така? Пашин. Ну, короче, е э, цей Ваня, ну, я з ним списався, кажу Кто's Ваня. Оцей, який її знімає. Ага. Ну, знімав. Я в мене прийшла там ідея, я Вані пишу, Приїжджайте ну, в Київ, там, давайте щось підсниме. Каже, давай, мені це цікаво. Вони приїхали, я спланував. І була така ідея, щоб Андрюхі ну, справжні емоції викликати, там, сказати, що ми йдемо на, на ну, справжнє побачення з якоюсь дівчиною, показав просто ліву фотографію блондинки, Андрюха там на, на костюмчик я тут квіти купив. Ну, і приїжджаємо, а там цей чертюнок, такий з княчком. Ну, це було дуже весело. Там, ну, їх реакція: Андрія реакція це було щось неймовірне. Ми це все виставляємо, виставляємо фотку. Я зранку прокидаю. Сейчас ТикТок подивиться, чувак. Вона... Андрюх. тікток, чувак, ручай давить. Сейчас посидим, тікток TikTok Давай. Все, потом смотриш. Ну, Андрюха, та дай розказати, ну ти ж звук. Та розказуй. Ну, звук пише. розказуй. пишет. Звук Звуки тут тоже пише. Я знаю. Короче, я прокидаюсь, а просто утром. Эт, ой, ну там комментарии, тупо, ж тысяч две. Ну, да, рассказывай, рассказывай. чинь ну, чинь На заправочке. Короче. Ладь, сейчас ушатаю. Ну, еще раз дай, чтобы побыл. Вот так. Дай Похоже. еще раз. Еще везет. раз дать? А дверь на замочке уже закрыта. И что? И что? вот ну, так вот раз. Замышку снизу сюда. Чик. Министринка nee, была. Бля. Короче, я прокидаюсь. Ну, Андрюха, не, він мене потягне. Потянут, да? Да. Ну на руку точно, да, Дрюш? Конечно. Бороли Саня, поборешся ру... тут. Та ні, я не вывезу, що хочешь, рука така. А что, боролись на руку? Да, не всех колда. Когда все, да? Да, ну у него свой прием специально занимается долго, довго, двома руками бореться. Да? Силач. <рес> <рес> Короче, про Світлану. Я да. прокидаюсь, а просто тупо 2000 сообщения, що ви там знущаєтесь над. Хворими там, туди-сюди, ага. це за Світлани. Тобто, Андрій ага. нормальний. Ага. Це Світ... Ну, вони, Як я зрозумів, у Вані аудиторія. По-перше, він знімає зі своєї стрінки, тобто ага. у нього вона. А, це тебе, його не дзвонила. Пару днів назад. Що хотіла? Как Хто, Светка згонила? Да. А що, ти, може, свидання хотіла? Не. А що? Просто як дуга, привіт. А ти що сказав? Ну, А вона що? Я потім наберу. Давай, давай. Нормально. Говори. Ну, спитала, як дела, це тоже уже хорошо. Ну, Ну, там просто просто проявила перший шаг, а ты моразнуй. Нет, я морзну. А що, тебе она не подобається? Че мне? Замотив бы? Нет. Че? Зачем? Ну, коротше, дуже хейтили нас. Ага. Дуже. А я, я це собі пояснюю по причині того, що в нього своя сторінка, він себе знімає, ага. а він, її на фоні. Тобто mm. він до неї під'їжджає і від свого лиця. А у нас трохи інша історія. Ми, ну, Андрій головний персонаж. Тобто, у Андрій своя сторінка. Mm. І у нас ніколи не було такого, що прям там сильно там на нас наїжджали, що ми там прикалуємося, знущаємося. А от цим хейтом мені подзвонили одразу люди, що там проти нас. Вже, е, цей, як вони називаються. Е, Організація організація, організація ага. про прав з людей, захисту ага. людей. там. І я вже позвонив, кажу, я все видаляю. там, Давайте там, не продовжувати. Ага. Ну, якщо б, якщо б це можливо війни не було б, я б ну, нічого не робив, там, ну давайте там, в ефірі вийшов би, все пояснив, би, там, мене хотіло б аргументів е, об'яснити, що, що ми це робили. А зараз в, в цей час там, люди трохи вони агресивні і можуть угу. сказати, що ви ну, під час війни ну, робите. Да. Андрюха, а ти, е, я знаю, що ти дуже хочеш сім'ю. Да. Хочеш жінку, дітей, так? Да? А скільки хочеш дітей? Одне. Одного? Так, да, він дуже сильно хоче. Пацана, чи дівчинку? Хоча б щось. <головік> Дівочка, неважливо, так? Більше дівчатка, так? Да, хочеш? Хорошо, ну а якісь кроки робиш, щоб знайти дружину чи ні? Що <головік> <Шо> робиш? Ну ти не знайомишся, так, сам перший? І не зустрічаєшся зараз дівчатами. Хорошо, а як ти Пашка бачив в нього, ну, от, щоб Андрюхи сім'я була? Коли, як, як це може має статися? Ну, це в мене, я давно так скажу, що о, о, кінцева ціля, так от щоб в нього вийшла сім'я. Я дуже знаю, я знаю, що він дуже сильно хоче, і мені дуже би хотілося, щоб в нього це вийшло. Але я не знаю, як це правильно зробити. Угу. Він такий хлопець холостяцький, холостяцький uh -huh. Uh -huh. міняє дівчаток перчатки, йому потрібно просто серйозніше до цього підійти. І, можливо, когось він такого знайде. Але ну, я не, я не знаю, не можу собі уявити, як це може бути. Андрюха, тобі більше брюнетки чи блондинки подобаються? Брюнетки. Брюнетки подобаються, не? пиш на груді чи більше попа подобається? Красиві. Красиві? А попа чи, чи груди більше подобаються? Так. І то, і то, да? Ну. А що б ти вибрав, великі груди чи попадка? така? Груди, да? Хорош, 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 хорош. Що ви розуміли, цей подкаст було неймовірно складно організувати, домовитися в першу чергу з Андрюхою, але ми це зробили. Перший подкаст з Боярським ви дивитесь прямо зараз. Тому пишіть в коменти, кого б ще ви хотіли побачити на цьому стульчику, і ми зробимо все неможливе і можливе для того, щоб зробити подкаст з цією людиною. В коментах пишуть дуже часто Андрюх, що ти собі зуби не хочеш зробити? Скоро, сразу. Бо що робити? Сейчас сначала мопедик у нас потом. <хі> Якась може, машинка, може якийсь пару костюмів, тільки потім зубеденуш. Да? Да, так, да, у нас це от, от, найпопулярніше просто питання, і людей це дуже цікавить. У нас, щоб ти розумів, були просто список клінік, які просто нам безкоштовно це зроблять. Всі mm. хочуть зробити. Mm -hmm. Неможливо його затягнути просто. А чого, Андрюх? Боїшся? Ні. Yeah. А чого не хочеш? Два. Времіння нема, так? Ну. Я думаю, уж даже кольчик так виходить до мене з, зранку на, на кофе, а так у кольчик, тынц. Да. І увозит. Да, да. Серега, тобі, 8 год. З наркоза думаю. 8 год тюрьмы. А. Не, лучше тогда без забора будеш ходити. Ну, я боюсь. Да ну шо ти робиш? — Ну ничем засунуешь. Так ні, ну дивись, як я сижу. І шо? Отак, так, ну що мішає тобі? — ну, сейчас пристину наручниками. Дай нас? Ні. Судя опять поделямся. Слухай, Андрюх, ну тебе знають майже всі популярні люди. Що в Україні, що в усіх там странах СНГ? Кого ти знаєш із таких популярних людей? Ну, по фаміліям, наприклад. Та я що пам'ятаю, знаю всіх. Ну, Слабоженка знаєш. Конечно. Як, які в тебе стосунки, Сані? Нормальні. Нормально. Ви кінти? Звісно. Кінтуєте, так? Да? Часто зустрічаєтесь? Звісно. Може, сьогодні бачити. Ну, а про що спілкуєтесь, коли зустрічаєтесь? Просто пишаємось. Ти знаєш, так, да, що він нормально заробляє бабу? Конечно. Красавчик, так? Да? Хорошо, а кого ще знаєш? Ну, таких із фамілії, може. Ну, при... А білогородки знаю пару чоловік. Та не білогородки, з відомих людей. Чого, є? З білогородки? Є не тільки Саня там один. А Саня там нічого ще не рішає? Ну, там Саня ще там є, з я знаю їх. Які Сані там навчались, знаю ще з їх. А із відомих, кого знаєш? З відомих людей? Серьогу знаю. Ну, Лінка, хто ще? Ну, Жопіровку знаю. Далі. Юльку знаю, що? Що за Юлька? Зіверт. А, Моргенштерна знаєш? Так. Да. Да? А що це за історія була, розкажіть? Коли запрошував Моргін на концерт, це до війни було, чи після, чи коли це було взагалі? Спочатку у нас ну, Коля Удянський до себе запрошував в Монако, там в нього віла. А, ти ж не звеш, чи Назус, а я тебе все время за Пашка каже, не хоче. Ну, Хто не хоче, Ти а ти білі добавиш? Він каже: приїжджайте, бери Андрюху, купуйте білети, їде до мене, будемо в мене на вілі. А лише раз тут концерт. Сходимо до нього на концерт, потім будемо з ним тусувати у мене на віллі. Ну, я думаю, блін, ну це типу, ну, крута можливість. Там, я там все, тому обов'язково, там вже з Монгештером на зв'язку, він каже, все, там, зараз будемо бери Андрюху. Приходжу до Андрюха говорю: Андрюха, надо в Монако. Говорить, яка Монако? У мене, каже, зміна в кафе, говорит, охрана ником. Я говорю, все, Андрюха, ну, діла, діла. блін. А потом ми вже поїхали, ну я уже в Польшу, когда там концерт був, я уже поїхав. Андрюха не захотел, опять у него якісь дела. Кажу, поехали в Польшу на концерт. Брат, следующий концерт обещай. Обещай. Слово мужикам. Слово мужикам, что приедешь. Можем, да приеду плюс! По а ты моргенштерна, Андрюха, уважающий нет. Да. А что не поїхав до него? Что, важнее, чем познакомиться з ним чо, особисто? А Да. Мені ну, потім підписчики скидували, як він там в Гримерці десь в Турції розповідає, коротше, цю історію, я йому розказував, чому він не поїхав. Він каже, Андрюха не поїхав, бо в нього тут діла. Ну, <ркість> чек зайнято. А ти за кордоном був взагалі, Андрюх? Ні. Не. не був? А хочеш поїхати? Ні. Куди хочеш? Та куди не буй. А чому не поїдеш? Понадоби. Матькує. Боїшся літати? Ні, що. А чому не летати, реально? Та я хотів його вивезти, Ну, ти просто собі не уявляєш, який там процес, щоб ми коли щоб їхати, поїхати в Затоку, на три дні відпочити. Я домовлявся, йому робили е... Короте, корочку депутата, вклеював фотографію, підпис брав, печать, давав гроші і ще айфон купляв. І потім він з свічами гр... виходить і стоїть, каже, я не поїду. Ми його сили вже затаскували туди. А чого так, Андрюх? Не хотів? Так, да, він боїться виходити з зони комфорту, він знає, що він в борці може в будь-який момент просто додому піти. Mm -hmm. А там розумієш, що він підв'язаний під нас і не може там нікуди. Я, я його розумію. Хоча він дуже любить, він коли в Одесу виїжджає, він не хоче туди повертатись додому. Mm -hmm. Mm -hmm. А кого ти з таких відомих людей найбільше поважаєш? Своїх пацанов. Тобто невідомих людей, а пацанов своїх? Ну mm так. -hmm. Більше поважаєш, ніж відомих mm -hmm. людей. А які в тебе друзі там mm -hmm. поймали? Багато хто. Ну хто? Який імена? — Ну, хлопці. — хлопчик. Их більше поважаєш, Слобожанка, чи Чині. Чого? Ні? Славенька Однак... теж нормально. Нормально, да, Кент? Поня. А як познайомились Слобоженко, пам'ятаєш чи ні? Приїжджався в Борку. В Борку, да, приїжджав? І що, які в тебе перші враження були? Та нормальні ж. Нормально? А ти пам'ятаєш, Паш? Звісно. Да, ми саня ми довго спілкувалися в. Ну, вместе ходили. Куда? В магазин. Ми спілкувалися довго Сані в Інстаграмі, Він дуже хотів з Андрюхою познайомитись, і я вже спланував. Запросив його нам там до друзів в кафе, накрив там поляну велику, він приїхав. Він дуже спочатку не розумів, як Сандрю себе. Він дуже любить Андрюха mm -hmm. типа, і він не розумів, як з ним поводитись. Андрюха ще не зайшов він до мене, підходить каже: Паш, а що йому правильно? Як там руку жать, не жать". Я говорю, «Саня, розслабся, Андрюха нормальний чувак. І ми там після парочку рюмочок вже, вже нормально все було. А Андрюха любить накаті, так? Да? Ну, він е, більше, знаєш, це для, робить для того, щоб показати, що він крутий. Ну, він mm -hmm. не дуже любить от, випивати. Крутить? Ну, ти не дуже сильно бухаєш. Він навіть якщо випиває, то він в міру, щоб адвоката себе відчувати. Там не так часто він на, на, нажирається. Угу. Mm -hmm. Андрюха, то ти не любиш, да, так? А mm -hmm. що, які хорошо, який напій улюблений? Ну що. А по разум? Алкогольного, що там? Водка, віскі. А по разу? Ну, більше подобається що. Та й віскі водка. А півас? З рибкою, так? Залітає. Хорошо, а ти пам'ятаєш, як ти придумав фразу «чина», «чиназис» і твої сленги? Так, не знаю, згадували. Це було, коли вже почали знімати, чи ні? Да. Yeah. Чи ще до цього ти цими фразами? No, ні, ну в період, коли вже почали знімати. Він ну, взагалі просто. Я, я як собі пояснюю це, він е, не міг вимовити слова, які ми там десь чув. Mm -hmm. От ми там щось розмовляємо з хлопцями, він там почав якісь там там Саудесан, чи чинази такі. А чина не казав. Угу. І там мій друг знімав з балкону, його він там возле беги терся, і він так ну, ці слова ж вже вчув, він просто не знав, як правильно сказати, і сказав чина. І воно якось запам'яталося. Ти ж розумієш, Андрю, що цими фразами пів СНГ користуються? Звісно. Yes. Ти зробив сленг новий, взагалі, нову, нову мову придумав? Yes. Знаєш? Як, як твоє відчуття після цього? Нормально. Ну, пишаєшся собою. Нормально чого. Андрюха, ти що скажеш? Ні, ну дійсно, просто цю фразу всі знають. І навіть люди, які, мож... можливо, не знають Андрюха, Андрюха а фразу, фразу точно знають. Андрій, що да. знають. Андрюху всі знають. Що? Якось вона завірусилася, да, Андрюша? Ну, в нього а, дійсно узнаваємось сумасшедша. Його просто знають просто всі. От, от він ніколи, коли йдеш в людному місці, він ніколи не без уваги. Тобто, деякі дивляться, вони вже проходять, а його вже поглядом хтось інший відцепляє. Тобто він завжди в центрі увазі. Пашка, а хто з популярних людей використовує фразу Андрюті? В популярних? Ні, ну блогери в Україні майже всі там. Ну, я багато багатьох знаю. Всі там Тонер, там хто Томаш. Від він знає в Росії, він чинакає, теж мені скидали. Е, ну хто? Морген часто, Джахаліб. Точно, ну це з російських цих виконавців. Юлька Зівард. Так ж. Слобо ж, то понятно. Він вообще. Фанат, так? Да? Ну так, да, любить, Андрюх. Mm -hmm. Слобош, так. Да. Всі-всі. Тупой бо... покажу в борці. В Україні майже всі. Ага. Андрюха, яка улюблена фраза твоя? Або слово. Разом. Ну, слово, яке ти чаще всього використовуєш. Та по-разному. Скажи чина. Чина, і що. А що мені Паша каже, якщо тобі чина сказати, ти завжди відповідаєш, так? Да? Ти, ніж. Чина. Чинозус? Ага, Хоч п'ять разів, кажи. Ми йшли з цього з, з клубу зранку, ранку, 6 утра вже в том, втомлені. І Андрюха посварився за те, що його з 11 він стояв до 6 в пульт, пульт діджейський. Просто виключений пульт він до 6 ранку Чого? стояв, просто трогав. Коротше, його забрали вже додому, і він образився і йшов пішком, а там тільки йти. І там, виходить, дорога і ліс, і він в ліс зайшов. Іде, хлопці йдуть на машині, а він в лісу його не видно через дерева. Mm -hmm. І всі кричать: Андрюха! Типу, Андрюха, ти де, Іди сюди, Андрюха. Мовчить. І хтось, типу, «Чина!» І де він злізев «Чина!» Тобто він завжди відповідає, «Чина!» Андрюх, ти футбол любиш чи ні? Не любиш? Не знаєш, так, футболістів? Знаєш. Знаєш, яких знаєш? всіх А ти знаєш, що за тобою біг відомий футболіст, щоб сфоткатись з тобою? взагалі? Знаєш? А хто, знаєш, біг? Знаю. — Паша, розкажеш? Так, да, ми йшли з ним ще теж тільки починали там. Ну, ну, как, може, рік знімали. Йдемо до, до Бісарабки від Шанеля оцей, магазинів. І ну, я чую, біжить хтось там, кричить, -кри, хлопці, Андрюха там, пацани, хлопці, типа. Ну, ну, там я повернувся, бачу, хтось біжить. Він доганяє нас, каже: привіт, а типу. я дивлюсь, ну, знайоме обличчя. Типу. Я кажу, вас ну, дивлюсь, ви мені ще з ну, ненародження привітали недавно. А це був Вітіка Валенка. Mm -hmm. Він каже, я машину кинув тут на аварійці. Там, можна сфоткатися? Я говорю, давай сфоткаємося. Ми я як з Андрюха сфоткав. І думаю, він не він. Каже. А потім ну, розумію, що ми ну, недавно Вітю нам хтось замовляв вітання. А потім з ним я помінявся контактами, у мене його номер є, нормально, він теж mm -hmm. Андрюху дуже любить. Mm -hmm. Також там хтось з футболістів. Ну, Дінамо Київ, там, я пам'ятаю, точно ну, в якийсь момент коли якийсь состав був, там Шапоренко точно заказував Андрюху, навіть футболки нам замовляв, ми відправляли йому. Чи хтось там? Ну, футболісти там Динамо точно дивились. Uh -huh. я, я а, Бущан uh -huh. теж. Uh -huh. ми, ми з ненародження вітали часто. Ну, коротше, uh -huh. футболісти дивляться. Андрюха, а ти ж е, дружиш з Томашем, да? Ну. Yeah. Е, була історія, що він тебе на свадьбу не покликав. Yeah. Ти на нього образився? Звісно. Yeah. А зараз? Зараз? Yeah. А біжний, так, да, на нього? Yeah. Не спілкуєтеся з ним? Ні. Yeah. То як ти думаєш, будете спілкуватись в майбутньому чи ні? Я заблокірую везде. Серйозно? Що настільки образився, так? Да? Ну так. Да. Тобі важливо, щоб тобі дзвонили, да, щоб тебе запрошували на день народження, да, всюди, на свадьбу. ну Він поїхав до Томаша на Майчишник без мене. Я, Андрюха? Да, я ага. був в Одесі, мене не вийшло, а Андрюха поїхав без мене, нормально провели час. А там, в захист Тома, що, може сказати, він не покликав ми це з ним обсуждали. І він сказав, що просто Андрюха не поїхав би в Вінницю. Ну, це дійсно, він би... ти відмовився їхати? Що, ні? — Ні. — А на тебе потрібно було замовляти номер там все, всі діла. Ти б не поїхав. Так, Томаш дуже любить Андрюшу, і Андрюша його любить, вони спілкуються. Уже ніт. Уже нет будеш, значить. Ні. Ну, Друзі, якщо ви хочете отримати фірмову футболку від Андрея Боярського, то все, що вам треба зробити, поставити плюсик в коментах і підписатись на цей канал. Ми оберемо переможця та відправимо три футболки. Тобто буде три переможця, кожен отримує по футболці. Все дуже просто. Підписуйтесь. В тебе дуже багато крутих, друзя... друзяк, таких, да? мощних. Конечно. А було таке, що до тебе приїжджали бандіти на розборку? Звісно. І що, як? Чим Нічого, нормально. При... Серйозно? Приїхали. А стрілянина, стрілянина щось таке Булон. було? Було. А ти стріляв людей, чи ні? Звісно. З чого? З пістоліту. Коліною в ногу. Ваня каже, я сплю ну племінник ночі. Ночью, час-два ночи. Залетаю. Ну, сразу свет, бах, чайник. Включи на комнату, с коматы по коридору чую. Думаю, Ван, я думаю, ну, сейчас чи зайде в комнату, чи заспокоиться. А він с кем-то по телефону, там, кум, дви, пистолет. Разумеешь, что пистолет? Чую, что перещелку, там, Ваня травмат есть. Тут забігає, конечно, в туалет. Кто я забрал? Да. Забегай в туалет. Слухай далі. Заезжай, забігає в туалет. Ну, так було. — Тихо. Не, не про Зак, ти потім розповіш сам. Забігає в туалет, з кимось там по відеосвязі. Ваня каже: лежу, мовчу. Тільки так вистріл в стіну, в потолок бух. Ваня подривається, думав, вже здернувся. Відкриває двері, купа диму. Андрюха, десь, дис, жукает. Тупо в потолок шмальнув. Заходить бабушка подала. Господи, каже, Господи, лежить, тремтить. А це в потолок шмальнул. Бабушка не в кімнаті, да? Да? Не, в ванной. А, в ванной. <сёк> а что <сёк> а история за ЗАГ, ЗАГС была, расскажи. Драка была. Драка? Драка? Да с пистолетом. Серьезно? Да, мы стали возле кофейнина. Стоять, на. На пол, Начал орать. Там убегает чувака в морду, на. Ты? На. Я говорю, что, нормально? А. Начинаю быть. Я говорю, что ты делаешь? Ну, с ним общаемся. Наши, я говорю, Бьешь человека. Ну, я из Нагина. <сёк> в Тулеве ему. В Non, non. Ти? До... Достаєш ноги... Що, з ноги, з ноги <плес> в бороду? З ноги в бороду достаєш? Ну да. — Серйозно? Я його вчу два рази, пройдено сальто ділитись надо. Спидай дача... Ваня як було, спидай. Ну Ваня розказав, що там дійсно була драка. Ваня там з ким-то цей. І... з мужиком якимось. І мужик просто достає ствол. Не так було, він почав рази, типу, стоять, лежать на полу. Полнах... — Отак от Ваня боком зрення дивиться. А Андрюха, таку стометровку дав, каже, що у сейтбол бы, б хуй, давай. Ну не так бы, он не рассказывал. У него еще пиджак. А піджак Пиджак длинный. Готово. запутався, як вентилятор. Не так бы, не рассказывал. Як пропеллер, був. Не так было. Не рассказывал, не так было. Другого вольно появляй. Блязоболю, а я хуя. Ну так, ти красавчик. А розкажи, як тебе на забирье по куполу дал. И що? Не зашел ебать. Короче, кайздрака, Андрюха, а Андрюха фристайл крутит. Не так було, не рассказывал. Піжак... Пі... Тупо... Пі... <крутилися>, как... ну... ну, пі... Я столетовый хуя... еще нахуй. Подсечки, да. І, чувак, бачиш, що Андрюха щось ззаді питається вдарити, він такий дивиться неголесну. Отак хватає за купол і ззаді в голову пух. Андрюха каже, все, голову розбило. Просто. Ну буває такі, типу, знаєш. А ти дав йому здачу, чи ні? Да. да? В бороду йому. Ну да, а що? Ну правильно. А я батька знаю, лично. Що що? Батька знаю. Батька, хто бив, тебе знає? Він з яким батьком був а. своїм. А я цього батька знаю дуже хорошо. А чим закончилася історія? На следующий день поїхав, ну, що це таке було. Ну, за що? Просто вийшов з столета колком воду. Ага. На. Ага. А ти його ззаді хотів вдарити? чи ні? А я не вдарив, хотів, я виходжу з туалету і мені от, на. Ага. Ну, я, що це... Ага. Ну, безприділ. Ну так. Да. Так було? Мене не да, я не, бо, не було. значить день завхожу і поїхав в англійську. Ага. Коли я рядом, Андрюха ніх, ніхто не трогає. Коли ага. мене нема, то може щось. є. Ага. Ну, була цікава історія, от, питав про поводу бандитів, чи приїжджали. Да. Андрюха завжди ко... ну, кожен день когось при... ну, приглашає в гості. І, і раніше там, ну, до нього ніхто не приїжджав. Він кожен день когось приглашає і ніхто не приїжджає. Mm -hmm. Така ситуація, він опять виходить, ми там катаємося. Андрюха, давай, я вас чекаю, їсть, він мені показує, дивись, Паша, до мене на ауді летять, тут все, зараз будуть пацани, бандити. Ну, Я думаю, стандартна ситуація. До нього кожен день хтось їде. Потім мене запросили там в гості там на вечерю. я Андрюху висадив, поїхав, телефонує мені знайомий в кафейні Бориста. Mm -hmm. Каже, Паш, тут ну, вже вечір. Каже, Паш, тут якийсь мужик. Ну, взрослий. лет 40-45, там, такі, в, в, таку, в дубльонки. Ходить, питає, знаєте, такого Андрюху, де живе, Ґгі. каже, чим займається, з ким гуляє, з ким спілкується. Каже, ну, знаю, ну буває на кафейні, але де живе, нічого не знаємо. Поняв, я кажу, давіть, то це, не, напевно, під каже, да ні, Паш, він взрослий, він такий якийсь ну, обозлюний. Думаю, блін, ну ладно. Проходить 15 хвилин, мені телефонує мама моя. Каже: Паш, ти де? де? Я кажу, в гостях. А що таке? Ну. Тільки що прийшов якийсь мужик. Папа відкрив двері каже: тут Андрій Борський живе. Папа, і тут Андрій Борський не живе, закрив двері. Я думаю, ну тоді щось серйозне, ну, якийсь чувак шукає. Дорослий. Я, коротше, ну, сідаю в машину, починаю шукати його по місту, по всім точкам, де Андрюха може бути. Не ці Ауді, там з Крозаком вони були, не бачу, ні Андрюху Ну, починаю трохи прижимати, може, блін, вже закинули, вивезли кудись. Ну, вже, вже була майже комендантська година. Я коротше, мені треба їхати з дому, щоб я встиг. Я уїжджаю, дзвоню Вані, кажу, Ваня, я ще не був на форі, прийдись, може, він там. Ваня на фору пішов, нема. Я говорю, блин, ну піди короче, в наше кафе, там пав на хоті є, він може там. Коротше, Ваня, пішов туди, телефоную, каже, паш, заходжу. Сидить Андрюша з двома дівками, кальян, дві картоплі фрі, балдеє пасан. Я говорю, братан, капюшон, вот так під кустами, кажу додому, виключи світ, не включайте, бо зараз вас прибью, з чекайте утра. Андрюха, включає телефон. Оказується, чуваки, приїхали з Луцька. Він побачив фотку, що вони сфоткали, що вони на UPG в Борьеві. Він виробив телефон і все. А чуваки приїхали з Луцька його побачить. А-а-а, просто побачив. Да, да, да. А він виробив телефон. Короче, вот так вот. Я з ним зараз общаюсь. Слушай, да, він з ним спілкується. Відкриває телефон, там що 56 пропущених. Відкриває вайбер, а там просто ска, я тебе ти ты нас на дурив, що ти не приїхав. Короче, що тут робить, Андрюха? Читає оці, так от Ваня каже, веде всі угрози, так от злям, бере так от записує. мене вообще в бойерки немає, я в селі і подадеяло. І все. Ну що, не було так? Злякався, Андрюх. Ні? Каже, мене взагалі в борьки немає, я в селі. Я Не боїшся нікого? А у тебе є якісь страхи, там, висоти, може? Немає нікого, я їбачу всіх. Андрюха, як ти поняв, що ти бандит? Ну так, бо я общаюсь з бандитами. А? Общаюсь. Бандитами. З бандитами? І ти, по... і ти поняв, що ти бандит? Що, я зараз общаюсь з нормальними бандитами. А ти з ким дзвониш? З Банд... ківо. Банд... Бандитом. Цікаво дуже кому дзвонить просто. Связь погана, так? Да? Ну, нічого. Нормально? Анрюх, пам'ятаєш якусь таку дорогу штуку, ти собі сам купував? Що найдорожче купував собі? чого було. Ну, саме дороге. чого було. Ну, наприклад. Я що пам'ятаю, було чого. Пашка, ти пам'ятаєш? Ну, він насправді собі нічого сам не купляє. Ну і все, що йому ти позивно, він, він мені каже, я йому купляю, чи йому дарують. Ну, йому дарують постійно. Ну, щось привозить. Що найдорожче дарували? Блін, я не пам'ятаю, щоб тобі відео. Цепочку, може, якусь. Золото? Да. Цепочку, не певне, да, Андрюх? Бо. Да. З крестом. Ну, така, так, да, нормально. Це ага. вже, може, в ломбарді вже десь. Mm -hmm. Чи годинник, може, там, якийсь. Ну, там не, не, не дуже дорогі, там, ну просто нормально. Андрюха, виходить, ти зараз бандит і блогер, да? Конечно. І поліцейський. І поліцейський. А ким би хотів бути, якщо не мав би того, що зараз маєш? В СБУ, біду. В СБУ? Та ти казав, що мусора піде. Ну yeah. що? І все одно підеш в СБУ? Звісно. Ти не будеш, да? Поганим поліцейським. Свої люди нужні, правильно? ж хай буде. А ти взятки будеш брат, чи Ні. Ні. — Ти будеш чесним поліцейським? Nie. Ну, ти ж бандит. І що? — А бандити, вони все одно десь щось мутяться, крутяться. Так це ж хорошо. А як думаєш, у нас зараз у влади бандити поліцейські чи ні? Nie. Ти з ними кінтуєш? Звісно. <laughs> Андрюха, наркотики вживав якісь колись чи ні? Nie. Не пробовал нічого? — Да. Не, ну если буде скучно, то я уже буду, что, может, колу дим уже фен какой-то. Такий рот розкажу. — А, ну давай. Андрюх, щось про Пашу. Ну, зачем? Щось живає чи не? Не. Ні? — Не, ми ж не по цим ділам, ти ж. А 50 грамм випити любить? — Не. Не, ну ми ж більше по водочке, да, Ну, 50 грамм в водочки долбануть, нет? А ви вдвох так садила, чи не? Вдвох? Да. Новий год, так. Да. Машині сиділи. Чекали Новий, на Новий год, так. Да. Ну, там десь в 11. Помніш? Водочку в Кембрічі? Пили-пили. Пашка, а Андрюха, є якісь е... хвороби чи захворювання? Ні, чи... Нема. Нічого. Такого Офіційного немає? нічого нема. Тобто перевіряли все? Адже ти відчуваєшся повністю здоровою, так, да, людина? Звісно. Це мене насправді. Да, воно, воно мене цікавить, тому що всі хворіють, я от за 6 років ні разу не бачив, щоб нього навіть сопліки потекли. Оце він коронавірус був, всі, блін, в нових масочках, антисептик. Отак всі здоровуються, Андрюша. З першого дня в одній масці, з бомжами, блін, подеснав лупи, з наркоманами О. в обнімку. Ніхрена не взяло. Всі переболіли, Андрюша. Йому на... Пофіг. Он нічого не бере. Я не знаю, як це працює. А скільки, скільки років, Андрюх тимі? Трисім. Тридцять вісім. Виглядаєш молодше, чим на 38, тобто на 33, 34. Ні, ну він гарно виглядає. Тільки що хляду зробити, блін, ну сикує. Я б його хотів провірити навіть. Ну, його ж не заставиш провірити, просто аналізи поздавати. Ага, ага. У нас у друга є клініка своя, він каже, приїдь там, все, все зробить на, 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 на нових цих апаратах, там все зробимо, ну, попробуй його за, ну, заставити. А чим а, мама й тато займаються? Тато е... я знаю, що. Да, вже... Тато вже помер рік тому. Мама зараз, ну, вона вдома сидить, вона вже тож такого літнього віку. В неї там теж з, з здоров'ям є там деякі проблеми. Mm -hmm. Ну, так вона взагалі нормально вдома сидить. Ну, Мама така добра, хороша. Хоро... Взагалі, у нього ну, хороша сім'я, і тато був хороший. А як тато помер? Ну, у нього інсульт був, вони трохи там запустили. Цей момент, ми, я коли я другу забираю, ну я в нього там, можу спитати там, раз, там, може там, в 2-3 неділі, що, що там батя так? Каже, нічого, вже три дні не балакає. Я говорю, ти що, самуше в смислі не балакає? Ну, три дня мовчить. Я дзвоню там, ну мамі: Слава не вона, що з...? Та, Паш, ну, це, напевно, інсульт. Я говорю, що ви скоро не визивати? Викликаєте? викликаєте. Вони викликали, вони його забрали. Ми його тоді ти пам'ятаєш нормально. Ми він no. полежав в лікарні, ми його відкачали. Тобто, ну, вже інсульт був, він, він сказав на мозг. І він вже такий був погано розмовляв. Потім вже ж він рік нормально все ходив. Це ну вже так, такий був слабенький. І опять знову-таки мені звонять, каже, йому дуже погано. Я викликав швидку, його забрали. В лікарні він вже помер. Ну там через неділю, напевно, так? Ну, а папа і мама ніяких по здоров'ю нічого немає. Звичайно, здорові люди, так? Так, так. Тато на заводі працював, мама, на мені як відома, медсестрою була, так? да, ну таке. Ну, там Ваня розповідав, я тоді був в той час. В Польщі, тоді ми я тоді за дроном їздив, ми там замовляли. Коротше, ну на похоронах цей сміх і гріх там Ваня розповідав, я помирав. Короче, я розповів, Андрюх, як ти там. Ну коротше, поховають батька, всі стоять, Андрюха на жилетці, на кепочці, на сумочці, короче, жарко, стоїть хрест, Андрюха, таку жилетку раз на хрест. Сумку, раз на хрест, кепочку сверху бах стоїть. <смеш> і в сумке телефон тупе, вайбер телеграм, і просто Рингтон без остановку грає, понял. <смеш> Ваня говорит: типа виключи, дурак, а Андрюха, дыр. Ти, ти, ти. <смеш> Тип батюшка отмаляє <смеш> <грає>. и. <смеш> да, він кепку зверху бам. <смеш> <смеш> ну, додумався піпець. А вечором вже на крузаку ганяв. Андрюха, як ти смерть батька переніс? Ф... Тяжко було. Любив батю. Ну, в нього, Андрюх, прикольно, що у нього така память вона. Як, знаєш, в акваріумі на рибки. Три оберта робить рибка, в нього в неї пам'ять вже yeah, згадав теж. Ну згадав, що які перші відос ви знімали. Ну на дачі, так. Ми нещодавно фільм робили, і він там... А-а. Ah. Ну, він помнить. У нього там якісь ну, речі, він може згадати. ток пауза Ти любиш тік-ток, так? Ну, треба бути в тренді. Вирубай, в машині посили. Ну вирубай, натурі. Ну, а він родів, я. я в і таку... ну, ще так воняв. Ай, ну не так сильно. Андрюх, вирубай. Про гроші можемо говорити, чи ні? Ну, можемо. Скільки коштує реклама, Андрюхі? Ну, реклама дуже індивідуальна. Там, я, у нас немає такого прям фіксованого прайса. Ми там беремо е, зам, замовлення, людина ски, скидує там, завдання, яке потрібно, і ми там вже. Цей прайс свій називаємо. Привітання там по полтору хіст коштує, так. Півтори тисячі гривень. Ну, що там, реклама ставок скільки може коштувати. Ну, там якась компанія, бо казино. Там ми з комплексом. Ну, ти думаю, 10 десь. -10. 10. А скільки ставляться у вас а, сторіс? На, основной, на основній сторінці 150, 150 стабільно, ну, буває 175. там. Да. 175 тисяч. Так, тисячі. А на резерві ну, там небагато, там 55, може 60 тисяч. А відоси в TikTok кок середньому скільки набирають у вас? В TikTok, Ну по-разному. Там і мільйони є, і там 500-200 тисяч. Ну, TikTok, воно так же, ж, алгоритм, як золото. Ну, да, да, да. А в Інстаграмі от Reels, і хорошо злітаєте. По мільйону, там, так, да, і по мінімум 500 тисяч. Короче, рілсы, mm -hmm. Mm -hmm. Ну, активність непогана. Андрюх, а ти похавати любиш, так? Да? Вкусно? Не. Не видно. Не любиш? Не любиш поїсти? Ну, а що найсмішніше, що ти есть в своєму житті? По-разному. Ты улюблена фраза, да? По-разному. Он мастерский, понял, от ответа уходит. Да, Ти... Та єврейських корней нема, но? Я зараз Олексік пока пробиваю, на Олексій дивиться. А що ти дивишся? Що шукаєш? Що хочеш купити? купить? Просто вибираєш щось. Що подобається? Ну так, да, насправді проблеми з зайвою от, є. От ти ж хотів, знаєш, додати, що люди в коментах пишуть, що ти його дуже сильно кормиш. Ну насправді я його не сильно кормлю, він сам себе кормить. У нас стабільно, ми от, коли зустрічаємось, ми об'їдемо разом перед там, зйомками, ну, щоб настрій був. А потім вже ж я уїжджаю там, до трьох годин, і він, протягом, ну, він не вміє е, е, їсти правильно. Угу. Він їсть ще шаурму, хот доги Я його ніколи таким вже не кормив. Раніше да, нам було ну, удобно, ми там швидко взяли, перекусили, все зробили. А зараз там, ми на Юпіджі, там супчик кушимо, угу. таке там, соляночку, бульйончик. Ну, стараюсь нормально, хоча б, хоча б со мною, а потім він бере вже колу п'є, блін. Ну, у... Ну, у нього утром стабільно 2 два коли <залі> залітає, ну не може без коли жити. Пашка, таке питання до тебе: те, що ти зараз от маєш, да, свої статки. Там, ну, <клес> що в що тебе є, це завдяки Андрюхі чи ні? Ну я не знаю. Ну так про все можна сказати. Ну, для багатьох людей так можна віднести там, те, що вони мають, там, може там, удача чи щось таке. В мене ну можна так назвати, так. Да, напевно, так. Да, люди так ну, мене порівнюють. Ну, я думаю, що що, Андрюха без мене, що я без нього там того б не досягли. Як мінімум в такому медійновій дії. Тобто ти займаєшся, ти от яку роботу виконуєш? Ти от, протесування, знайомства, да, реклама, всі ці питання там, креатив, ну, Я придумую, придумаю в роліки придумую. У мене у мене вихідних взагалі немає. У мене там будь-який вільний час, я там думаю, в мене записані ідеї там, дуже багато. Наперед Що? Це до як у нас. Мерсик? Ціна. А на чому ви їздите сейчас? На мерзтесі. Яко? клас? — Є клас. Яко року? 16-го. Ну це вже. Посад був раніше? — Ні, у нас була Audi, ми розіграли, і до цього був Camry. — Кемрі. А, Кемрі. Чого? — Що? — А, ну і суперб. Ну. Андрюху, а Дрюха за рулем да? Непогано. Серйозно? Да. Ну я ну, не можу йому там дозволити прямо без мене кататися, тому що відповідальність все ж таки… І часто приїжджають до нього підписники, я бачу, як ганяють, а вони mm -hmm. рядом сидять. Я до них підходжу говорю, там, слухай, а зараз він влетить, хто буде відпотати? Я ти чи ти? Mm -hmm. ну, не можу відповісти, але зрозуміло, що я буду відповідати. Тому що, якщо, там, не дай Бог, щось трапиться, то, ну, питання будуть в першу чергу до мене. Вони mm -hmm. цього не розуміють. Дають йому кататися машини, і вони кайфують там. Коли він зі мною, то я несу відповідальність, то я розумію, що він я рядом там це все, а коли він з кимось, то мене це трохи напрягає. Uh -huh. їсти непогано. Uh -huh. Андрюх, а люди кажуть, що ти коли став популярним, так я можу, дуже велику популярність yeah. здобув і почав заробляти, то трошки зазнався. Чого? Правда чи ні? Ні. Не правда? А ти ж Да, Так, дуже сильно. Навіть мама каже. Він такий він насправді ще добра людина. Але от з цієї популярності з'явилося дуже багато уваги у цих людей. І в нього просто по, по, по тисячу дзвінков, дзвінков в день. Просто Йому, якщо вайбер на нього вийшов, він амбасадором би став. Там просто. Ну, Стільки людей, і кожен може набрати там привіт Андрюха, може там хтось йому нагрубить, а і він це, це копить. Я не знаю. Да, багато теж, хто продавав цей номер ходив, я бачу, да, сторінки, що це. Ну, ми постійно змінюємо. Але от ця увага, і вона його дратує. Хтось там обіжає, оскарбляє, хтось матюкає, і він же ж на це копить на собі, а потім вдома це все. Виплеск, да, на маму, на племінника. Там у них війна така з племінником да. Б'ються постійно? Б'ються постійно, так. Да. Вони там мені. У мене після один починається, типо в, телі... в Телеграм голосові тому він мене вбиває, він мене душить. Серйозно? Андрюха, а чого ти так племінника? Не любиш? Та я їба лускав. Що ж окажеш? А чого? А чим він тебе достає? Всім. Ну наприклад, що він тебе буде рано чи що? Та все робить. Пашко, що скажеш? По-перше, Андрюх, я улюблене хобі. Він як, як приходить додому, і може до п'яти ранку сидіти в телефоні і з кимось розмовляти. То у нього там чати є, і він там роз... розважає людей. Я навіть Не я хочу якось це монетизувати, тому що він просто до п'яти ранок просто, ну, розмовляє по телефону, там такі приколи мочать. Мені іноді скидують, у ну, мене там є все в архівах. Та, що це є? Це пізне. А Ваня це трошки. Паша Бентежить? Тому що він Бай, хоче. — Так, тихо. І Ваню це дратує, тому що Ваню я зараз, до, до речі, на роботу його влаштував до Сані, кстати, Слабажанка. Він там, там працює, щось робить. Коротше, і Ваню треба прокидатись в сім ранку. І він каже, блін, Паш, ну ти уяви, Він приходив час і починає там, дискотека, там пістолети». — він не, переїде? І, не знаю, він ще не самостійний такий малий, у нього там до роливі 20. Ну, в мене ж 20 вже 20 міські були, а в нього просто ну, він там гуляє. — Ага. — Бухає, вдома не ночує, Б'ється, ну коротше Ага. — Боярський типічний хлопчик. Ну, і хоче приїхати. Андрюха, як ти думаєш, є людина якась, яка от розумніша за тебе чи ні? Нема нікого. Ти самий умний? О. Хорош. Я так і я так думаю. Слухай, ви почали, в випусках на YouTube на українську переходити, так? Да? Да, да. І вас росіяни дивляться? Ну так, да, дуже велика, Велика. І почали вас поносити з те, що перейшли на українську. Як ставити Богу. до цього? Нех, пофіг, що вони там думають. Не жалко потеряти російську аудиторію. Та ні. Більше. Ну, А ну, яка не... ціль була переходу на українську. Андрюха тож там на український говорить? Ну, ну, у нас взагалі завжди суржиком було. Ну, не так, прям ну, більше, незвичайно, російська, типу, на суржик все одно був. Андрюха на український часто розмовляє, на суржиком. А я так вирішив: ну, я, в принципі, погоджуюсь з тим, що повинні. Блогер україномовний контент трохи в Україні розвивати. Я з цим погоджуюсь. І ми почали з Ютубу. Е, я думаю, що поступово ще й перейдемо в Інстаграм. Але просто тут справа в тому, що всі ці приколи, які ми там мочимо, краще виходить під ну, допрацьовувати російськими там, прикольними словами. Тому що як ми так, воно ну, смішніше виходить. Да, да. Угу. Я поки не уявляю, як це буде на українській мові. А Ну, почнемо там, може, спочатку з тексту, а потім вже перейдемо, ну, будемо намагатися, це я думаю, правильно. Таке питання. От виходить, що сьогодні ти, Андрюху, змотивував прийти сюди і ти купиш мопед. Так, за да, це мопед, початок. І часто ти його так, от такими прикалюхами балуєш. Да. Типу, да, там, щось зробити і отримуєш якусь нагороду. Чи не думаєш, що це виглядає як дресирування, типу людини? Знаєш, як собаці береш там, даєш щось поїсти, і вона виконує якісь ну, правила? Ну, Так, цікаве, таке питання. Якщо так можна інтерпретувати, то може, може це і так і виглядає, але ну. Ну він же ж не собака, щоб його, він же ж людина, і це ну... — не мотивується нічим іншим. Він не мотивується просто нічим. Йому це те, що ми зараз робимо, йому це не, не потрібно. Йому пофіг, там буде підписників, скільки там, ну ти його позивеш, я ж тобі розповідав, що він там Серегу, там, він до мене, Моргенев, не поїду, Йому все одно, він не живе ти, своє ти життя. Тільки за нагороду хоче. Та да, й тільки ну, я, я, якщо що, щось? Що, я не можу сказати, приїхали Саше інтерв'ю дому. Надо його вчимося. і щоб ти врозумів, це не просто він, це не зрозуміє. Це ж не просто про це, що, Андрюх. Я тобі за це купляємо мопед. Ні, це, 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 це цілий процес. Спочатку 200 баксів ми занесли аванс, щоб він вже знав, що він буде. Потім спеціально з ним трошки ругай, щоб він за мене заскучав. Потім ми е, ну, все, помирилися, я йому даю 300 баксів, говорю, Андрюша, от все є, в тебе 300, і вже потім 300. Не можу. Я, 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 я за, купив би за занедільно за мопти, йому вже на цей друг пофіг було. В нього є уже. Тобто це поступово, там, там такий процес. А як же на опять будеш щось їздити, Андрюх? Зараз вже холодно. Ну, що. Будеш їздити? В в трьох курточках. Серйозно? І зимою будеш їздити? Ні, Ні, ну, їздить, Їздити непогано, краще, ніж я на мопіді. Ага. Слухай, як ти думаєш, Андрюха, колись може надоїсти аудиторію чи ні? Ну так, да, ну я вважаю, що все щось колись не надоїдає. Е, просто я над цим працюю, щоб ще якось утриматись. Ну, насправді, такого формату контент він. Е, Скоріше блогери, які там, тому що його дуже багато, по-перше, його багато, дуже багато нарізок, і вже просто люди задовбав, Люхати пролистую. Ну, Просто працюю над цьому. Ну, це колись точно прийде. Угу. Якщо от ну, кінець цей прийде, ти будеш далі за другого підтримувати зв'язок? Да, Я собі неодноразово на це відповідав. По-любому будемо спілкуватися. Я вже їх, їх сім'ю, як, скажемо так, не кину. Ми навіть. З мамою цього е, на, цю, на цю тему спілкувалися. Як, ну, вона казала, що я коли вже помру. Тим, ті, ти не кидай їх і Ваню, там все. Я їх всю Ваню ну, завжди строю, там, не даю йому зразу е, ну, гроші, щоб він потрібно запра... заробити потрібно ці гроші. Там. Хочеш Андрія снімати? Ми не мішаємо тік-ток дивитися? ні? Ні. Ну, виключи. Поживаємо. Всього, mm -hmm. може, заканчиваємо, тобто цей ваню також ну, держу в рукавицях, щоб він не розслаблявся. Я Якщо хочеш гроші, то зароби, а не просто мене попроси. Ну, І не кину їх ніколи, знімати не буду. Він мені каже, що вже надаїв, ну блін. Та ти він вже надаю. Андрю, візьмеш таблички такі? Дивись, це лайк. Типа, супер, шо? а цех хреново, понял? Да ну блин, давай сделаем концентр. Андрей, Андрей нахуй без да, колеса будет. Не... не, ну серьезно, ну не, не... Фу... Да давай, Друг, это прикольная тема. Давай ты будешь лайк, а я буду дизлайк. Ну возьми одну. А что займусь? Подрямай, будь ласка. А, хорошо. Ну Спрячь а. пока. Андрюх, а якщо Зеленський запропонує тобі разом поїхати в Польшу. А чо? Нихуя. А че? Нихуя. Них... Понял. Саня Слобоженко запропонує зробити спільний бізнес. Чого? Ви страни? На, підніми. Ну що? Покажи йому. Ну що? Ну все, зробити спільний бізнес. Моргенштерн запропонував записати разом пісню. Що? Ну що? Ну, сос... Ти вас Погодишся? Показуй. Зелену показуй. Звісно. Ага. Міша Лебіга запропонував разом стрім провести. Ніхуй. Стріми не любить. Аня Алхім покликала тебе на побачення. що Согласишся? Так, покажи, позове будеш ти. Коля Удянський. <confusion> <Дрюка>. Коля Удянський запропонував переїхати до нього в Монако, і він буде забезпечувати тебе до кінця життя. Тобто працювати не треба буде. Согласишся? Що? Ага. — Того. Понял? Денчик Лиси запропонував тобі купити машину нову, але їздити будете по черзі. Чого? Хорошо, Андрюх. Київ стонер дасть тобі один мільйон гривень, але тобі все життя доведеться мити йому підлогу. Я не буду мити. <реш> <реш> Томаш вирішив помиритися і зробити друге весілля, щоб тебе запросити. Підеш до нього? <реш> Це за обида така? Да. Капець. Паша вирішив тобі зняти пять дівчат одразу. Погодишься? Ні. Чого? Ну того. Ну чого, поясни? Ну На того. Ну, поясни. Ну На того. Поняв, все. Хорошо. Пашка, дивись, у нас формат такий, такий формула волошна, да? і я вважаю тебе дійсно успішним продюсером, тому що ти зробив ну, ви з Андрюхою зробили дуже крутий проєкт, який знає все СНГ, який, м за яким повторюють, да? який транслюють, який поважають, з яким хочуть познайомитись. І я б хотів, щоб ти написав формулу, як. Як зробити такий крутий, успішний проект, да? якісь там основні чинники. Тобто ти можеш коротко написати, а потім пояснити От зараз. Я написав, по-перше, комунікабельність. Я вважаю, що це найголовніше як продюсер, в принципі, це таке качество, яке повинно бути будь-якої людини для того, щоб тобі там вдавалося, по-перше, не себе просувати, а, а там, людина, з якою ти працюєш, потрібно облаштовувати себе людьми, які там оточувати, які будуть. Що ти фоткаєшся? це? Ой, блін, Андрюша, от Андрюша. Ну, коротше, комунікація дуже важлива для того, щоб... Сьогодні базарив. Щоб... Сьогодні покажу в раділ. Слиш? Слиш? Андрюш, щас... Та яку Давно терявся? Давно вже, кстати. Давно? Хоч ще раз. Ні, дякую. Да ви не вийдеш сюди, там ребятки. Давай! Все, сиди, сіди, вже, все, вже розумієш, що кінцовачка, вже мопедик... Андрій. І що? Напуговому. Все, Олег, не беремо, короче, отбой, вже інтерв'ю, так, вже Короче, Коротше, треба себе оточувати людьми, а для того, щоб правильно оточувати, треба вміти комунікувати. Активність це ще така, на мою думку, Обширне поняття, тому що для того, щоб щось виходило, треба бути активним, дуже багато треба працювати, незважаючи, як, яке це рід діяльності, просто треба багато працювати. Я не на секундочку, з моменту, навіть коли щось вийшло, менше став робити. Навпаки тільки більше. Тому якщо ти будеш багато робити, рано чи пізно все воно до тебе прийде. Ну і креативність, це я вважаю, що потрібно. Якось завжди мати свою зюмінку, індивідуальність, ніколи копія чи якийсь просто злизаний проект він не стане краще, ніж оригінал, і треба шукати в собі якусь таку цікаву да, і її просувати. Тому що дуже часто там у нас багато вже людей, які копіюють, дуже... і це воно вже виглядає не так. краще знайти своє щось, і також це креативність. треба наповнювати себе. Завжди чимось брати цю енергію, щоб потім її в світ демонструвати. Mm -hmm. Десь це вже брати, кожен по своєму коротше не мужики. Дякую, що прийшли. Я вам такий підгончик. О, Дякую. Десь тобі. може Новий год якийсь буде зустрічати разом. Дякую, Андрій, навали. Санько бачиш. Ну і скалі. Ти сказав, що випиваєш іноді так. На всякий случай хай буде. Да. Пацани, дякую. Саня, О, тобі дякую. красота.